Мер Олександрії Степан Цапюк ходить по міській раді з приватним охоронцем. Саме такий висновок можна зробити з відео, яке було знято журналістами телерадіокомпанії під час сесії міської ради. Досить кремезного вигляду чоловік чатував на мера ще у дверях його кабінету. Він же супроводжує його від дверей до дверей з того ж кабінету до крісла у залі міськради. Дивина у тому, що раніше до таких заходів безпеки жоден мер Олександрії не вдавався. Коментарі з цього факту у людей різні, а мер заперечує наявність охоронця, хоча без сумніву всім присутнім у залі міськради привидітись не могло. Дехто вважає, що наявність охоронця засвідчує належність до злочинного світу, де така охорона певним особам мусить бути за статусом. Дехто вважає, що це може бути ознакою належності до олігархічної верхівки України. Як перша, так і друга версія, підтвердження поки що остаточно не знаходять. А от ймовірність того, що мер просто злякався того, що на сесію прийшло чимало рядових олександрійців, які можуть у нього спитати за порушення законів, що підтверджено, до речі, вже більше ніж півсотнею судових рішень, які вступили в силу, цілком може бути. До речі, ми поцікавились вартістю таких охоронних приватних послуг. Виявилось, що це досить недешеве задоволення, адже година роботи спеціаліста коштує від 15 до 20 доларів, а такі послуги за місяць можуть вартувати до 1000 доларів, що складає, до речі, близько половини офіційної місячної заробітної плати Степана Цапюка.